спілка Павло Миколаївич. І ви голова? Спілка, Кременчуцької спілки ковалів трохи. Ага. І скажіть, будь ласка, от кажуть, ковалі трохи чоклуни, це правда? Так. І, тобто ви є чоклун? Є чоклун свого такого свого напрямку. Так. А ви з роду коваль або самі прийшли до цього? Ні, сам просто життя заставило. Ага. А скажіть, будь ласка, все-таки відчуваєте зв'язок з минулим, з козаками? Там, може, у вас в роді козаки були? Були. Були? Були, і це воно відчувається, воно зараз, можливо, зараз воно проявляється. Це генетичне, так? Так. А що ви знаєте про свій рік? Ну, може, щось розкажете, може, у вас там ходили з Богданом Хмельницьким чи з Мазепи, хтось нічого? Цього я не можу сказати, через те, що воно раніше була... Закривалося це все, так? Закрито було так, що я знаю, що казали, що козацького роду так воно. А у вас є своя кузня там? Коваль? Так, у нас цех свій є, справді, коли на території. Це при хаті чи ну, при домі вашому, чи десь окремо? Ні, це окремо, просто моя територія ага. така виробнича. Тобто вам не, ви не тільки один там, а ще хтось з вами працює? Я працюю, хлопці зі мною працюють, так, наша спілка ціла. Понятно. Скажіть, будь ласка, все-таки, якщо казати про ковальство українське, то в чому його, може, отличие, да, як кажуть, відрізняється, чим від інших ковалів світу? Ну, не знаю, у нас свій якийсь такий напрямок, я думаю, що зброя, там от мечі. Нам, ви і мечі робите, так? І мечі, от скіфські, тут є скіфські мечі, так, що воно... Ну, не знаю, може, ми своє бачимо по-своєму. Може, ви себе скіфом ще відчуваєте? Трохи. Може, ми всі скіфи трохи? Можливо. А от раніше казали, що у козацької зброї немає, що козаки десь брали цю зброю. Ви як, з погоджуєтеся? Але ковалі у нас було багато. У них теж майстри були, які самі ковали свою зброю. Через те, що подивіться в історію, у козаків були свого один вид мечів, шаблів, у турків був зовсім другий полу, таких місяцем полу. Тобто наша зброя таки була, чогось... Своє було, так. І ми, буває, замовляють туди, то ми її відтворюємо і так копіємо. Угу. Оце у вас тут вугілля випадає, чи щось таке? Не наш, респонденти загубили. Хто загубив? Респонденти. А от вірите в те, що можна викувати меч Арея в Україні? Не знаю, як це не думаю. Не думаю? А хто його знає? А скажіть, будь ласка, можна сказати, який взагалі має бути характер у коваля? Твердий. Твердий. Твердий, твердіше за мене. Да? Ну, дивлячись на вас, як ви посміхаєтеся, я того не сказав. Ви такі жінка, мабуть, все-таки там більше, так? Повинно бути, коваль повинен бути не тільки там таким прямолінійним, він повинен бути дуже і гнучким, і цей одноразно, і твердим, гнучким, і твердим, і... Ну, як метал, так? Як оце нашаровується метал, так? Так, це воно як відбиття того металу, так само і характер людини, яка його шарує. Понятно. Ну що ж, добре, ви мені розказали, майже все, піду ковайте далі. А от у мене є, бачите, у мене такі як кутер висять. А, хто? Вони кутер висять. Ага, да. Тут така штучка, там вона зроблена, це мені подарував один ветеринар. Те, що було до революції, противогону для коней. Ага. Чіплявся одна за загін, а друга із замком на коняку, щоб не брали. Раніше було іконокраску дуже розвігати. Це стара штука? І це воно зроблено без сварки, без нічого. Це ковальське по цьому, ну як. Це майже таке розвиток. Ще не готовий. В чому розочки у вас? 600 гривень. В польових умовах складніше робити чи ні? Головне, що вогонь був. Вогонь, метал, ніби. Це мастерство. Не треба якийсь особливий температури, якось контролювати? Особливо згоріло. Я зараз перед вами забрав, через те, що я піду перед тим, а 5 хвилин, воно просто згорить і не буде.
А взагалі у Ковальфесті ви який раз берете участь? Перший? Я особисто другий раз. То, що було в Чепелинці, нас запросили. Як для вас, що участь означає? Ну, що, себе показати, других побачити, там, поспілкуватись. Просто це як така частинка життя.